когось вже слухають, хтось тільки стане цю дорогу. Здаєш ти треки на батл, ну чому ти ж альбоми? Працюєш сольно або із братаном на пару. Ти спамиш треками або продюсер піарить. За коспідні ігрів тут лірика соплива, віриш сліпо у кар'єру репера, бо все можливо. А зараз типу мода пішла писати і піхує, я недовго думав і вирішив завалити новий матеріал. Це для старих людей, хто зрозуміє про що тут і до чого йде. Ласкаво прошу вас, я в треках не брешу, не переношу я шум, а в тишині пишу. Сідай комфортно в крісло, диви, щоб не зависти, качай реліз ти бистро, ну і на плей натисни, виляй. Монотонно в так своєю головою, тут зібралися майстри віршованого слова.